Пристебнути ремінь безпеки в авто перед поїздкою – правило, якого дотримуються не всі. За статистикою Нацполіції, 39% водіїв завжди користуються ременями. Найгірша ситуація із дотриманням правил виявилася із пасажирами на задньому сидінні. Тут пристібаються лише 26%. Щоб покращити ситуацію, Національна поліція разом з консультативною місією ЄС запустили інформаційну кампанію. На її презентації працівники продемонстрували, чим може загрожувати ігнорування правил безпеки. Ремінь безпеки створили у Швеції ще у 19 столітті. На сьогодні цей засіб рятує мільйони людей по всьому світу. Та користуються ременями далеко не всі. Зафіксували в минулому році дуже велику кількість травмованих людей. Це майже там 32 тисячі осіб, які в результаті дорожньо-транспортних пригод травмувалися. І більше 3,5 тисяч громадян загинуло. Справа у тому, що більшість людей згадують про ремені безпеки лише на передніх сидіннях, кажуть у поліції. Пасажири, які сидять позаду, вважають, що їм ремені ні до чого. Однак непристебнута людина в разі зіткнення отримує майже такі ж травми, як і ті, хто сидить попереду. При дорожньо-транспортній пригоді непристібнутий пасажир, який знаходиться на задньому сидінні, з силою декілька тонн ударяється об пасажира, який знаходиться спереду. Від сьогодні на вулицях Києва, Львову, Маріуполю та Харкова з'являться ось такі симулятори зіткнення. Кожен охочий зможе сісти на пристрій та відчути на собі, що відбувається з людиною в авто під час ДТП. І найголовніше – зрозуміти, як працює ремінь безпеки. До речі, цей засіб персонального захисту не тільки суттєво підвищує шанси вижити в аварії, а ще й допомагає ефективно спрацювати подушкам безпеки. Працівники поліції також завітають до шкіл та привчать дітей стібатись у авто. Для цього вони створили спеціальні комікси та відео. Непристебнутий пасажир заднього сидіння ризикує зламати хребет при ударі ззаду. До речі, з 17 березня в Україні набирали чинності нові норми щодо порушення ПДР, зокрема, збільшення штрафів за невикористання ременів. Тому привити цю звичку буде не тільки корисно для здоров'я, а й економічно вигідно. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».